На всіх учасників протесту чорнобильців у Донецьку склали протоколи про адміністративні правопорушення, адже формально вони не виконують ухвали суду, який заборонив проводити акцію під стінами Пенсійного фонду області. Про це у своєму звіті про ситуацію в Україні згадає Рада Європи, щоправда, опосередковано. Зокрема, єврокомісар із прав людини Томас Хаммерберг зазначив, у звіті йтиметься про необхідність виконання судових рішень і дотримання права безперешкодно виходити на демонстрації. Велика частка ухвал проти України, які виносить Європейський суд із прав людини, стосується надмірних затримок у ході розгляду справ служителями Феміди. Найбільше обурило представників Ради Європи те, що значний вплив на ухвалення рішень мають прокурори, які й досі виконують функцію загального нагляду над судовою системою. Звіт оприлюднять до кінця наступного року. Ми дізналися, що в Україні із загальної кількості судових ухвал на виправдальні припадає менше, ніж відсоток. У переважній більшості інших випадків вирок практично співпадає із тим, чого вимагає прокуратура. І це, безумовно, дуже тривожний сигнал.